привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дивіться, яка в мене сьогодні класна футболка. Гавайї у нас. Дуже гарне метро. Все буде добре. А ми нарешті повернулися до Ріо і зустрів він нас дощами. І, до речі, мені сказала Андреа, що вона просто в шоці, тому що ніколи в житті вона не бачила такого холодного листопаду. Але сьогодні вийшло сонечко, і я збираюся показати вам одне з моїх найулюбленіших місць тут в Ріо-де-Жанейро, а саме Лагуну. Це, наскільки я знаю, не штучно зроблене озеро, і навколо цього озера є така дуже комфортна, дуже красива бігова дорожка, де можна погуляти, де можна позайматися спортом або взяти велосипед. Я візьму велосипед через Uber. Там є таке, знаєте, віконечко two wheels, тобто два колеса. Сподіваюся, вони будуть доступні, але сьогодні робочий день і зараз приблизно 2 година дня, тож сподіваюся, знайду для себе свій транспорт на сьогодні. Також зараз покажу вам Airbnb, квартиру, яку ми зняли тут. Це інша квартира, не в тій, якій ми зупинялися раніше. З точки зору локації вона розташована непогано, тому що поруч знаходиться 2 великих супермаркета. Це Pão de Açúcar, цукрова голова, якщо перекладається, і також Зона Сол. До речі, на цей супермаркет в мене вже є відеоогляд, скільки коштують продукти в Ріо. Подивіться, якщо ви ще не бачили. Так, ну а я почну огляд цієї квартири. Так, давайте я одягну тапки, тому що у мене білі шкарпетки, не хочу їх вимазати. Я думаю, що ви знаєте, що в Бразилії дуже популярні ось такі шльопки, в'єтнамки, не знаю, як їх називають, Havaianas. Це бразильський бренд, і тут вони коштують там $10. А за кордоном, я пам'ятаю, купляла на Балі, вони там $40-50 коштують. Тобто бразильський бренд і дуже багато магазинів взагалі по Ріо. Обов'язково купіть. Дуже багато різних дизайнів. Можна також ось сюди, там якісь стікери, якось вони там їх не чіпляють. Я чогось цього не зробила, тому що не в кожному магазині є ця функція. Ну і ось так виглядає вхід в квартиру. Насправді їх 2. Пам'ятаєте, я вам розповідала чому? Тому що це був раніше, це старий будинок, це був раніше вхід для господарів, можна так сказати. А ось тут вхід окремий для людини, яка допомагала в господарстві. Так, пам'ятаєте історію бразильську? Вони з ними і жили, у них тут є окрема кімнатка, я вам також її покажу, де вони зробили зараз спальню. Тобто потрапляєте в квартиру, і ось так виглядає living room, вітальня. Так? Там у мене чоловік сидить, працює, не вдягнений, тож не буду вам його показувати. Ось там є стіл, ТВ, навіть смарт-ТВ, є Netflix, YouTube, диванчик, такого нічого особливого. І ось тут ми потрапляємо в спальню. Спальня, до речі, ось мінус цього району те, що тут вона знаходиться біля ком'юніті, фавел, якщо по-іншому казати. Вибачте, тут трошечки може бути безлад. Ну і мінус великий, це, звичайно, що вид з вікна. Ну ви подивіться. Це супермаркет, до речі. І оці штуки гудять цілодобово. Ось ці, бачите, я думаю, що це вентиляція чи що. Ось, все достатньо нове. Я думаю, що вони зробили тут ремонт достатньо нещодавно. І ось так виглядає ванна кімната. Все новеньке, нові меблі, нова плитка, душ. І далі, якщо ми з вітальні, ось там стіл. У нас тут, як завжди, трошечки безлад. Вибачте, ми тільки приїхали, я тут взагалі все прибираю наші речі, розбираю. І ось така кухня. Плита, духовка, є увесь посуд, все, що потрібно. Мікрохвильовка, ось така штука, пам'ятаєте, я вам показувала в Бузіусі для сендвічів. І тут вже така зона битова, скажімо так. Я пру речі, як я сказала. Машинки у них загалом чомусь ось такі.
вертикальні, чи горизонтальні, так? Ні, мабуть, що вертикальні все ж таки. Вертикальні. Це такий делікатний режим, тож вона чогось там думає. Бачите? Тобто ось ця зона, вона повністю відокремлюється від тієї, якщо ми закриваємо двері. Тобто тут людина, яка тут допомагала в господарстві, заходила, і ось тут була її зона. Тобто на кухні, і у неї там була своя кімнатка. І ось ця своя кімнатка, вона не має вікон, має окремий туалет, окремий душ. І у нас ми тут її використовуємо як склад для наших чемоданів. Я тут все зараз перебираю, буду все прати, тому що довго і багато де подорожуємо, знаєте, треба щось викидати, щось треба замінити. І я тут іноді сплю, тому що цією новиною я ще взагалі ніде не ділилася, а саме цього року я поступила в Київський медичний університет на спеціальність клінічна психологія. І зараз в мене почалася сесія, вона буде тривати 2 тижні. Мені потрібно буде прокидатися дуже рано, десь у 3:30 ранку, і дуже рано лягати спати, тому що навчання проходить за київським часом. В мене дуже чутливий сон, тож було прийнято таке рішення, що я ось ці 2 тижні буду просто спати окремо. Насправді це вже буде моя друга вища освіта, і це буде таким, знаєте, значним доповненням до моєї основної. Зараз в своїй роботі нутриціолога я фокусуюся на розладах харчової поведінки, а як ви знаєте, ці розлади виникають загалом через психологічний стан. Через це було прийнято рішення йти навчатися, зробити такий, знаєте, важливий крок, щоб кваліфікаційно надавати допомогу своїм клієнтам. До речі, у мене вже досвіду більше ніж 4 роки. І в честь того, що у мене на каналі вже близько 260 підписників, мені хочеться для вас також зробити щось приємне. Просто напишіть в коментарях «хочу консультацію», і я буду вибирати 2 людини на місяць, кому буду давати безкоштовну консультацію. Пов'язане з питаннями харчування, пов'язане з питанням поганого самопочуття, але лікарі вам кажуть, що у вас все окей, взагалі не турбуйтеся, але самопочуття погане. З питаннями взагалі, як внедрити цей здоровий спосіб життя в сучасний світ, в сучасний наш ритм. Звичайно, що питаннями схуднення я також займаюся, але ви повинні розуміти, що зайва вага – це всього-навсього симптом, що в організмі щось йде не так. Тож, моя ціль – докопатися, що ж йде не так. Але хочу зазначити, що я не лікар, я можу тільки давати рекомендації з приводу налаштування вашого режиму, вашого способу життя, дати рекомендації з приводу харчування. Але якщо я бачу, що у вас проблема глибша, або вона пов'язана з фізичним станом або ментальним вашого здоров'я, я, звичайно, що направляю вас до спеціаліста. Тож залишайте ваші коментарі, і в мене зараз їх дуже мало, тож у вас є достатньо великий шанс отримати безкоштовну консультацію. Знову ж таки, бачите, тут 2 ліфти. Один і другий. Подивіться моє відео, де я пояснювала, чому саме так. Тут вже по повному готуються до Нового року. І ось так виглядає під'їзд, парадна, хто як називає, хто називає лобі, така ялиночка, сек'юріті є, звичайно, що тут в кожному будинку так. І ось це наша вулиця. Я чекаю зараз таксі. Бачите, оця вулиця, тут живуть люди, достатньо такі сучасні будинки. А тут вже з цього боку, бачите, отам наверх, і ось це мототаксі. Не буду дуже сильно знімати, тому що боюся. Там же наверху ком'юніті, ось це фавела. Але воно достатньо туристичне і вважається достатньо безпечним. Приїхала я вже на точку, до якою викликала таксі. Такий таксіст приємний. Розмовляв англійською мовою. Це дуже велика рідкість тут у Бразилії. Ще знає німецьку мову. І уявляєте, він взагалі ніколи не був в Європі, але вивчив німецьку мову. Каже, та я вже на пенсії, мені 69 років. Зараз тут люди проїдуть.
Мені вже 69 років, але мені так сумно сидіти вдома, тож я і грошей трошки більше заробляю, і вдома не сиджу. Ось так. Знаю про Україну, дуже поспівчував те, що зараз у нас відбувається. Взагалі, каже, цей світ зійшов з розуму. Я його в цьому підтримую. Але, звичайно, що ми завжди сподіваємося на краще. Ну що, я приїхала до цього озера, до лагуни. Зараз шукаю станцію, де я можу взяти велосипед. Чи, може, вам спочатку покажу все, навіть не знаю. Дивіться, позаду вже є ось така краса. І ось це статуя Ісуса Христа. Бачите, але вона трошечки повернута. І ось там хтось летить на гвинтокрилі. Ось таку красу споглядаю. Було взагалі сонечко, але зараз чогось з'явилися хмарки. Бачите, люди катаються, хтось займається спортом. Ну що, поїхали далі. Можна взяти ось такий самокат, але в мене немає аплікації. Тож я хочу взяти велосипед від Uber. До речі, пішохідний перехід. Зараз треба перейти дорогу. О, до речі, тут є станція метро. О, може я додому поїду на метро? Давайте поїдемо додому на метро. Я вам і метро покажу якраз. Тут є два види велосипедів. Звичайний і електричний. Я хочу взяти електричний. На жаль, я вам не зможу познімати, як я буду кататися, тому що це небезпечно в першу чергу. Але буду зупинятися і знімати красу навколо. Кататися тут одне задоволення, дуже якісна дорога, людей майже немає. А види, я навіть казати нічого не буду, вони говорять самі за себе. Щось дуже швидко псується погода, а я приїхала на ось такий оглядовий майданчик. Зупинила велосипед ось тут, не знаю, можна, не можна так робити, але хочу вам засняти, прогулятися трошечки тут. І показати, звичайно, що статую Ісуса Христа серед хмаринок. А тут повним ходом йде підготовка до Нового року. Скоро буде ялиночка. Але це приватний якийсь клуб. От також, бачите, плавають на байдарках. Я вже здала свій велосипед і хочу насолодитися трошечки видом цим гарним. І дуже я близько до метро і покажу вам потім метро.
дуже шкода, що немає сонечка. І, до речі, якась дуже дивна ситуація сталася з цим байком, з цим велосипедом, тому що з мене всього-навсього зняло 60 гривень, хоча я цілу годину каталася. Я не знаю, можу написати в підтримку. І там якось по мапі, тому що я повернулася майже в те ж саме місце, звідки я брала велосипед, воно порахувалося, що я проїхала тільки 200 метрів. І те, що я зараз поставила ось так штатив, насправді дуже небезпечно. Точніше, не дуже небезпечно, тут така сімейна атмосфера, але насправді хтось може підбіжати і просто вихопити мій телефон. Але це, знаєте, все одно такий стереотип про Ріо-де-Жанейро, і якщо ви обережні, то все буде добре. Вже підходжу до метро. Сам вхід я знімати не буду, тому що там стоять якісь чоловіки, і мені трошечки так не по собі. Але усередині там достатньо безпечно, і я вам все познімаю. Сподіваюся, вийде. Ось так виглядає вхід. Виглядає вхід і ескалатор є. Сподіваюся, зі мною все буде добре. Дуже дивні люди там були на вході. Ось, тобто метро достатньо приємно виглядає. Достатньо сучасне. Зараз треба тільки розібратися, як купити квиток. Є навіть ліфт для людей, кому це необхідно. Що в Україні, на жаль, рідкість. Не на кожній станції є. І ось тут ми можемо бачити, яка схема метро. Ось це Бара де Чижовка. Ми зараз з вами знаходимося ось тут. А нам з вами треба доїхати... А куди нам з вами треба доїхати? На Копакабану, ось сюди, мабуть, що. Зараз треба дізнатися, треба карту глянути спочатку. І бачите, оце ось повністю Копакабана, оце Ботофаго, і тут вже центр. Центр ми там були один раз, там гарно, але треба знати час, коли туди їздити. І дивіться ще, куди лінія йде. Сюди, кажуть, туристам краще не заїжджати. Взагалі немає людей, треба якось розібратися. Бог ти мой, взагалі я тут одна. Я сподіваюся, тут є хоч камери спостереження чи що. Я не знаю, на яку мені станцію, я трошки там запуталася. Воно показує, що я зараз знаходжуся на станції, на якій куди мені потрібно їхати. Але до мого дому, якщо пішки, 30 хвилин. Може це іншого кольору вітка. Може це... Зараз вон ще одна схема, зараз будемо дивитися. І ось тут зараз буду намагатися купити квиточок. Мені потрібен на один раз. Треба вимкнути англійську мову, single card. Окей, no change option, добре. Одна поїздка коштує 7,90. Мені, до речі, дешевше на таксі поїхати. У мене кредитна картка. І зараз, почекайте, треба заплатити. Все, я заплатила, заграла музичка. О, чуєте? І зараз моя карточка. Дивіться, опа! Ось така ось карта зі статуєю Ісуса Христа. До речі, сідає телефон, сподіваюся, що все буде окей, і я встигну вам все засняти. Ось так, я думаю, що просто карту інваліда, що мені з нею робити? Мабуть, що треба її ось сюди. Ну. Щось не зрозуміло. Ну, може, іншою стороною. Може сюди? Що це означає, я навіть не знаю. Жіночка вийшла, посміялася з мене. Каже, тобі треба усередину засунути цю картку. О, дивіться, дуже гарне метро, сучасне. Є ось такий ескалатор. Але чому я так довго йду, не знаю. Може, я зараз дійду і до тієї станції, і до іншої. Оце буде, звичайно, прикол, якщо це одна станція, яка проходить під землею, і вийду з іншого боку. Я думаю, що так і буде. Ой.
Усюди розставлені камери, тобто достатньо безпечно. Але людей майже немає, я там одну або дві людини зустріла, і зараз оце йду. І я дійсно думаю, що зараз я пройду оцей увесь шлях і просто вийду біля свого будинку, де я зараз живу. Ой. Взагалі гарне метро, дуже сучасне, прям дуже сучасне. Навіть тут є якась галерея. Дивіться, Ріо-де-Жанейро вночі. Тут у нас Ріо-де-Жанейро вдень. І там ще якісь фотокартки або картини. А це картини, мабуть. Ні, це фотокартки. Все ж таки, це те, що ми з вами бачили. Оце два брати, Two Brothers. Гора Two Brothers. І он, дивіться, ох ти мой, скільки ще йти. Я вже йду 5 хвилин. І ще стільки ж. І знімаю вам станцію метро. Подивіться, як виглядає потяг. Якраз люди виходять. Такий андеграунд. І станція метро посередині пещери. Тобто вони зробили ось таку пещеру. І тут викопали метро, так? Дуже стильно виглядає, я би сказала. Тобто ось це, зараз я ближче підійду. Єдине, щоб людей не знімати, тому що, знаєте, не хочеться провокувати. І, до речі, це моя станція, і, дивіться, і куди мені виходити. Це справжній камінь. Давайте я все ж таки спущуся вниз, щоб вам показати, як виглядає зона очікування потягу. Я була права, ось моя вулиця, тобто мені нікуди їхати не треба. І через те, що тут такий довгий перехід, і зараз, мабуть, буде ще довший, і ми проходимо наскрізь скалу, гору, не знаю, через це так швиденько я опинюся вдома. Я вже виходжу з метро і хочу вам сказати дякую, що подивилися моє відео. Думаю, що вам було цікаво. Такий в мене вийшов, насправді, цікавий день. Мені сподобалося. Зараз мені треба розібратися, де я знаходжуся. Відкрию карту, телефон сідає. Тож, на цьому, думаю, що все. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити коментар, писати коментар. Просто, що вас цікавить, або пишіть «хочу консультацію», і як ми з вами домовилися, я подарую для 2 людей в місяць безкоштовну консультацію. І, звичайно, буду дуже вдячна за підтримку, буду вдячна, якщо поставите лайк, коментар і, звичайно, що підписка. Ось так, до речі, виглядає метро. Бачите? Я трошечки загубилася, мені здається, це вулиця, де живе Арнольдо. Але як добре, що є Google Maps, знайдешся будь-де. Така ось вам ще наостанок вулиця Копакабани, Ріо-де-Жанейро. Скільки зелені на вулиці, достатньо приємна атмосфера, вже все прикрашають до Нового року. Чогось людей небагато. Да, я зрозуміла, де я. Це вулиця, де живе Арнольдо, але ми вже його будинок пройшли. Як люди лобі свого під'їзду також прикрасили. Тут, хоч і наступає літо зараз, але, бачите,
люди все одно готуються. Санта-Клаус на фоні ось таких джунглі. Собачка вон бігає. Песик. Все, друзі, на цьому все. На цьому все. Дякую. Ще 2% на телефоні. Дивіться, ось тільки що була дуже гарна вулиця, а тут вже ком'юніті. Оце вже фавели. Бачите?